З початку цього тижня у різних районах Житомира відключають світло. Така ситуація вплинула і на роботу водоканалу. Вівторок ми почали вже застосовувати генератори. Звичайно, є певні проблеми, тому що перехід на генератор потребує, щоб виїхав електрик, провів переключення в підстанції, запустив генератор, тоді включилось обладнання. Тому все-таки перебої є з водопостачанням. На підключення генератора витрачають близько години часу. Ми маємо близько 20 генераторів на різних об'єктах. Просто нема гарантованого графіка відключення, що от в такій-то годині буде відключено там-то, там-то. Тому ми сидимо, скажімо так, в режимі гарячого старту, очікуємо. Раніше Житомирська міська рада повідомляла, що один з генераторів вийшов з ладу через спеку. Ми його замінили на інакший, а той генератор зараз знаходиться на технічному обслуговуванні. Директор водоканалу розповів, у разі блекауту робитимуть усе можливе, щоб відновити водопостачання споживачам. То ми будемо працювати від генераторів за відповідно попередженим графіком повідомленим. Цілодобово неможливо, тому що генератор – це таке обладнання, яке може там 3-4 години попрацювати, потім йому потрібна перерва. Ключовий момент встановлення генераторів передбачався для того, щоб коли буде повне відключення, щоб ми могли хоча б по графіку забезпечувати населення міста питною водою. Проте забезпечити водою усіх таки не вдасться. По місту ще є 9-поверхові будинки з підкачуючими маленькими насосними станціями. І оці їх більше 50. І оці маленькі підкачуючі насосні станції, звичайно, неможливо забезпечити кожну генераторами. Тому якщо в мікрорайоні пропадає електроенергія, то можливо і відсутність в багатоповерхових будинках водопостачання. Тож фахівці ще раз нагадують житомирянам, що потрібно мати запас води. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал СК1.